Хмельничанку Наталю Карпень добре знають атошники, майданівці та волонтери. Вона лікар-стоматолог, яка лікує цих людей безкоштовно. Сама Наталя пройшла дві революції – помаранчеву з першого до останнього дня. На другому майдані пробула 2 місяці і 7 днів. Перший майдан згадує як пригоду – яскраву, трохи небезпечну, але не страшну. Саме таке запам'яталось, як ми вели колону з вокзалу, як приїхали з Донбаса. Там Вітренко їх напоїло, горілку по вагонах роздавали. І вони потім після того вже безчинствували, йшли. То так для того, щоб людей оберегти від того всього, то їх оточили і вели, їхню колону вели, щоб вони не мали можливості нікому заподіяти. Оточили нічого. Тих, що з Донбасу приїхали, да, так? Да, да. А хто саме туди входив тих, хто оточили? Ну, наші хмельничани. Це хмельничани були як охорона, так? Да? Наші, я трималася своїх, звичайно. Там людей було, самі знаєте, скільки. Море було людей. І як би не було холодно, і тоді мокрий сніг, і посипали сіллю, і стоїш по щиколотки в воді. Але все рівно ніхто не ремствував. Ну, тоді страшно було? Тоді не було такого. Революція Гідності була зовсім іншою, хоча на перших порах ніхто й не думав, наскільки страшною вона стане. 4 грудня я приїхала як лікар. Якраз тоді вже переселилися в Палац Свободи. Там по сотнях були всі. Хмельницька сотня, там Львівська. От. І медпункт внизу. У медпункті було 3 лікарі, 2 фельдшери. Але такий наплив людей був хворих, що просто ще й приходилося бігати по викликах в самому палиці. Дуже багато від того нервового напруження у людей дуже багато було епілептичних таких припадків. Просто нервова система була вже настільки в напрузі, що навіть молодих хлопців. Навіть людей, яких ніколи не взагалі навіть не настільки було нервове напруження. І хоча професія Наталі не пов'язана з пораненнями та кривавими ранами, на Майдані доводилося братися за все. Навіть вночі викрадати пораненого з госпіталю, аби врятувати йому життя. Наш хлопчина також з Хмельницького був поранений. Відкритий перелом, йому тут пластину ставили. Був поранений на Грушевського. От. І його транспортували в лікарню, а звідти ми його забирали тайком вночі, тому що після операції сказали, що його просто заберуть в якісь там відділення міліції. Так, як хапали людей прямо з лікарні. От, і ми вночі його забрали. Ми це хто? Звідти. Ви? З побратимами. Багато вас було? Ні, нас двоє було. Ви і ще один чоловік? Так, за рулем. І як це? Ви пробрали, щоб ніхто не бачив? Він вже все склав. Він після операції якраз. Ніхто ж не думав, що він на другий день щезне. Що ми його заберемо на другий день після операції. А вже далі перев'язки і лікування медикаментозне, то він вже на місці проходив. Вже в жовтневому. У Палаці Свободи. А у вас якась? Приїхало 2 лікарі ще з Хмельницького, нейрохірург Ткач Борис Васильович і Рожко, хірург-уролог. От, і вони от, ну, і з інших областей також були лікарі. То так потрошки давали собі раду, бо один медпункт просто б не справлявся. Відразу розвернули таку мобільну операційну. Київляни дуже багато допомагали. На територію вони боялися заходити,
викликали і передавали лікарства. От. Противогази, лікарства. Ну, все, що потрібно було, що заказували. А ліки були тільки від киян чи де ви ще брали? Ні. З Хмельницького. Підприємці дуже багато допомагали. Гроші, хто не мав змоги приїхати, допустимо, сам, бо бізнес якийсь тут був у них тут, вони виділяли кошти. На ті кошти куплялися медикаменти, повністю одежа, взуття. Так як там не було змоги прати, то все практично було одноразово. Ну, я маю на увазі там шкарпетки, футболки таке. Там не було де можливості сушитися. Можна сказати, такій кількості людей. Але паралельно з таким підйомом патріотизму знаходилися й ті, хто не лише заробляв на майданівцях і тишком шкодив, то вже була війна не на життя, а на смерть. Але були і казуси такі, як роздавали наркотики. Була така одна дівчина, її вичислили вже потім. У нас ніби була з Кримською сотнею. І під виглядом вітамінів, це зима, піднімайте це для імунітету. Ми знайшли хлопчину без свідомості в коридорі. Всі пішли на акцію, а він залишився. І коли ми побачили його, в нього вже був практично тиску не було. Його ледве реанімували вже. Отак, і отруєний чай розносили. Було всяке. Але ж люди були настільки налаштовані і так здружилися, що не вдалося нікому зламати дух той. А ви були тільки як медик чи брали участь в якихось акціях? Ну, багато провокацій було. Як тільки, ну то ж приїжджали з різних областей, з Харкова приїжджали тітушки. Ходити за межі Майдану практично не можна було по одному, по двох. Якщо хтось виходив, допустимо, то чоловік по 5, по 10. У нас трійця така була, щоб ми виходили на так, бо там вже почалися військові дії так серйозні. Вже гранати пішли в ход, вже металеві кулі, вже поранення були. Вийшла якраз так на передній план, це біля стадіону було. Десь метрів 20 попереду вже було, стояли беркути. Кинули гранату і попала. Я якраз на передньому плані була там, перев'язку робила. І хлопчина закрив, швидкі стояли, відразу несли в швидку. Взагалі на Майдані часто можна було зустріти дивовижні випадки героїзму та самовідданості. У нас хлопчина був з нами, чоловік з нами був. На всіх акціях він участвував, всюди він був. Ми навіть не знали, що в нього протез. От його дуже довго шукали, знайшли у відділку, він афганець, був поранений там, в Афганістані, і знайшли його у відділку побитого. Якби не посвідчення, він вийшов звідти і каже: перший раз я радий, що я маю то посвідчення. Посвідчення афганця. Інвалід. А він з Хмельницького? Так. І його знайшли десь вже після тих подій, я знаю, десь дня через два чи через три побитого. Це його в відділку побили? У відділку забрали, зірвали цепочку з хрестиком, забрали гроші, мародерствували. Знали, що це буде безнаказано. Цікаво, що потреба допомагати в Наталі у крові, оскільки в сім'ї у неї всі лікарі. У нас сім'я так медиків таких, династія. Батько був лікарем, мама 40 років пропрацювала
і на швидкій допомозі, і акушеркою. От, брат – хірург-уролог, два племінники – також хірурги-урологи, дочка – майбутній стоматолог. Так у нас династія така лікарська. Я дякую долі і, мабуть, Майдану, що мене звів з дуже хорошими, світлими людьми, такими як Наталя. Вона була медиком у нас на Майдані. Я на польовій кухні працювала, от ми допомагали одна одній. І Наталя також, як після Майдану, безвозмездно так віддавала себе людям, також зараз. Вона лікує стоматологію зуби майданівцям, також тими, хто воював на фронті в українсько-визвольній війні зараз проти московського окупанта. І безкоштовно надає послуги. І дякуючи її, ми ходимо з красивою посмішкою. Допомагає Наталя не лише людям, а й тваринам. Маю тварин, таких дворові, не домашні, дворові. Але вони дуже вірні, дуже розумні, дуже такі віддані. Я врятувала одну, а вона мені привела в хату двох щенят. А як ви її врятували? Бо її рвали чужі собаки. Я її забрала. Наша була молоденька. Не щеня вже, але ще й не доросла така. Забрала до хати, обробила рани. Так воно в мене лишилося, а потім випустила на вулицю. І вона мені на 22 грудня сюрприз зробила. Постукала в двері, пошкрябалась. Я відкрила, і вона мені в коридорі привела двох щенят. І так вже почалися, оце от я їх називаю барсуки. Барсуки? Так, вони чорні, великі, от такі от. У дворі їх люблять, Боже, на них діти їздять. Вони не агресивні абсолютно, тільки то, що от вигляд такий, бо вони великі. А коли взимку всіх п'ятьох отруїли, забрала додому, разом із сусідом ставила крапельниці і виходила усіх. Вони мене відчувають, я не знаю, на відстані. Мені варто вийти з під'їзду, і вже земля двигтить, вже біжать. І один зразу, усмішка така собача, як воно. Зі сторони воно як оскал, ну це ж я ж знаю, що це він, що добра собака. І усмішка така від вуха до вуха, а другий зразу сідає переді мною і вдає лапу. І ну привіт. Потрібно з повагою відноситися до всього живого, тому що людина собі може дати раду, може попросити допомоги в когось, в іншого. А тварина виживає як може, тому в холод треба і пригріти, і нагодувати, і просто бути добрішим. Тому що, як говорив один мудрий чоловік, що життя як супермаркет. Бери, що хочеш, але знай, що в кінці каси.